взяли звідсіля. Оце повибивали геть все. Вікна, двері, ну все, он з хати все повитягували, повикидували. О. І оце все село отако. Де пусті хати, де одинокі сиділи, це вони кругом були. Наталія Пашкевич – жителька села Мар'ївка Інгульської громади. Розповідає про сусідський будинок. Він давно порожній, та на початку квітня російські військові взяли село в окупацію і нахабно поселилися в ньому. Тут жили 7 днів. У дворі та в будинку ще видно сліди від присутності чужинців. ДНР-овці були. Буряти стояли, це тут були вони. Буряти стояли отам далі, на в'їзді в село. Провіряли всі машини, все. Ну, коротше, все. І сімки витягували, телефони забирали, все, що могли. Це все було. Російські військові грабували магазини, заселялися в хати та вимагали їжу у місцевих, говорить Наталя Пашкевич. Зайде у хату отак, або в двір з тим автоматом, і один же ж не ходив, їх куча ціла ходила. От у вас нема того, у вас нема того, у вас нема того. Ну, що людина повинна робити? Оцам позад нас жили, я з ними гиркалась. От їй Богу, гиркалася з ними. Чоловік мене ругав, як той самий. Каже, ти що дурна, вдруг кому голову так візьме, стрельне по тобі, да і все. Прийшов, у мене курей багато, да, прийшов, а нам яєць. Кажу, нема яєць, кури не несуться. Кажу, вас перелякалися. І на тому все. З магазини пограбили усі. А потім ходять, де що купити, предлагають гроші. Ну, російські. Кажу, в магазині, а там нічого нет. А я їм так одному так і сказав, кажу, ви ж їх пограбили. У Валерія Євдокименка мотор забрали з трактора. Чоловік – місцевий фермер. Трактор вже відремонтував, говорить, після себе у дворах військові залишили повно окопів. Для чого копали в городах, так і не зрозумів. Представлялися ДНРівцями. Вони копали окопи і два молодих хлопця. Я вийшов, кажу, що ви робите? Копаємо копи. Для чого? Нас заставили. Ну, у них там постарше були, а ці такі геть молоді хлопці. Я їх щось спросив, кажу, а ви що, срочники? Ні, ми, каже, этот. Один, каже, студент, піймали мене, їхав на автобусі, піймали мене і відправили воювати. Другий роботник який. Місцевих людей не чіпали, а от у сусідньому селі Виноградівка били чоловіків, розповідає Валерій Євдокименко. В Мар'ївці російських військових було багато, до 1000 одиниць різної техніки, але з села тікали швидко. Оце як починають наші стріляти, вони як миші у село біжать, їдуть на БТРах і ховаються в двори. І почали стріляти оттуда, із Інгулки, почали з пісок стріляти. І почали оттуда стріляти. А вони почали тут кругову оборону обкапувати. Ось ці три села, два села почали обкапувати. І в течені із десь часов у 5 в один прекрасний день, ніхто навіть не думав, що вони будуть. Часов у 5 почали збиратися і до 9 часов, до 9, почало 10, їх вже не було. Таке кількість, так вони швидко смоталися. Ольга Руда, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.